Сонечко, яка ж ти у мене красива. Певно, Андрій тебе сильно любить. Та що ви, мамо, краще скажіть, королі брати чи гордати? Та ти в мене як сіренька ясна, тобі все до лиця. Мамо, доню не забула. Колись твоя бабуся перед моїм дівечвечором передала мені намисто. Те намисто передається з покоління в покоління в нашій родині. Тож нехай те намисто несе мир і злагоду в твою сім'ю. Не за те я вам дякую, що сте віно сплели, а за те я вам
час і мені тебе привітати. Потанцюю, бо веселю вже більше не буду. Мої любі товаришки, як я вас забуду. Віншую тебе, доню, сим вінком, абись мною лічила, абись була багата, як земля, і щедра, як осінь. Діточок виховала, внуків. Елися, Валінку, по широкій брамі, як то добре бути при рідненькій мамі, як то добре бути при рідненькій мамі, при рідненькій мамі. Oh.
що? Гарне наше деревце? Гарне, гарне! Як відомо мальоване! Хлопці, дівчата, та годі вам жартувати. Час заручений робив. Thank you.
А за четверте пробився і п'ятий бров і розсипав у світ широкі іскри надії незгасив. З росою води, морем, океаном розіллється землею українське слово. І слово те стане святим заповітом. Не зрадиш маминої мови, не зрадиш матері, не зрадиш України. Так що в 1989 році я прийшла від товариства художників моєї духовної сестри Лесі Фірінської, моєї сусідки. Я прийшла з тим, що я принесла з собою цілий міг традицій своєї славної родини. Я принесла з собою страхи моєї мами, яка була політичним в'язнем з 18 років. Так що дуже багато нас поєднало, дуже багато ми пережили, ми знаємо це. В 1989 році, пам'ятаєте це, що мені згадується? Я би хотіла сказати просто в декількох словах, що коли просто хтось скаже «Товариство Вертеп», мені стоїть зразу ці наші перші вертепи разом і ці перші походи по домівках, де нас зустрічали люди на візочках. І з сльозами я не можу так без сліз говорити. І дуже тяжко мені це записувати вітання, але воно повне радості, сльозами радості, повне таких величезних бажань для вас, щоб я навіть не знаю, як це передати, але хочу сказати, що ми всі, мабуть, згадуємо ці перші гаївки в колі з КГБістів з отруєними парасольками і раді зустрічі з товариством Лева, які всім тоді, пам'ятаєте, давали значки на груди з нашим прапором. Чи це свято Івана Купала, коли я озирнулася назад, а за нами йшло все місто Тернопіль. Здавалося, стільки народу я не бачила ніколи перед тим в своєму житті. Страшно було. Але було так само надзвичайно, я горджуся тими моментами, що не знаю, чи є багато людей, які можуть сказати, ми були ті, що самі собі будували свою буремну молодість. Ми не боялися нічого. І я вас з цим вітаю, тому що я бачу, що наше золоте товариство «Вертеп» обросло діточками, внученьками, внуками. Але ми всі гордимося, що ми несемо по світу це золоте ім'я цієї української інтелігенції, яка змогла дуже, як сказати, сміливо підняти на ноги нашу українську гордість. Ми могли нести це як промінь радості, як промінь з покоління до покоління. І як, ну не знаю, тяжко мені сказати, тому що я була частиною того. Але я хочу вам всім подякувати за те, що так, ми були ті, що можемо сказати, ми перші вийшли на сцену педагогічного інституту і заспівали гімн України. Ми їздили в Умань, де нам доводилося, пам'ятаєш, Костику, розмовляти з генералами, як ми з тобою по дорозі говорили. Ростик мене попереджував, Оленка, але ти, будь ласка, з ними не грубіянь. Я кажу, я спробую, я обіцяю. У нас було багато смішних моментів, і тільки вони, і все це добре, дуже пам'ятається. Все це погане. І все це страшне, ці всі кагебісти, вони, звичайно, вже частина
тої історії, якої, якої ми були частиною історії нашому народі, рідні історії. Але я дуже щаслива привітати своє дороге товариство з 30-річчям. Я щаслива сказати, що я буду в Тернополі 7-8 березня, якщо Пиша зможе зустрітися. Я рада зустрінуся і вітаю вас всіх. Щасливо вам і веселих свят. Па-па. Мій народ – старий сивий дід, що живе на цій землі уже кілька тисяч літ. Сидить собі на призбі, у вуса посміхається, час від часу з малечею пограється. Люльку натопче, казку розкаже, одне слово мовить, наче вузлом зав'яже. Пишається жовтою нивою, милується синім небом і всіх пригощає солодким медом. Мій народ – бабуся старенька, одним ніжна бабця, іншим ласкава ненька. Пахне пирогами і любистоком, за великою родиною доглядає дбайливим оком. Мій народ – дядько працьовитий, добре роботу робить і хоче добре жити. Має сильні руки, велике серце має. На роботі горить, на весіллі гуляє. Мій народ – жінка в кустині. Привітною була колись, привітною лишилась нині. Всього їй дісталось, і добра, і лиха, вона в радості гучна, у нещасті тиха. Мій народ – це наші хлопці кремезні. Колись зносили такі чуби довжелезні, тепер чубів немає, але кожен і без чуба міцніші від лоси, гнучкіші від дуба. Мій народ – це наші красуні дівчата. У інших таких мало, а в нас таких багато. Червоніють від сліз, рожевіють від сміху, своїми ласками дарують неймовірну втіху. Мій народ – це наші діти веселі, щастя в кожній родині, радість в кожній оселі. Хочуть усе міти, прагнуть усе знати, люблять свою маму, поважають свого тата. Мій народ розкиданий по всьому світу. І на чужині в нього виростають чужі діти. Чужій землі дарує свій талант і своє вміння, але ж на цій землі лишилося його коріння. Мій народ може стати знову кращим, не заляканим, не затурканим і не ледачим. Усміхнеться братам, сестрам і собі самому. Знову стане господарем власного дому. Алчевська, Харків, Київ, квітень 17-го року, Українська революція. Гей, не дивуйте, добрі люди, що на Україні повстало, що сонце правди, свято свободи нам із небес засіяло. Сонце правди, свято свободи нам із небес засіяло. Міцно висіте за своє право, щоб люд не дать на подалу. Волю і рівність, щастя і братерство ми здобули для загалу. Волю і рівність, щастя і братерство ми здобули для загалу. Гей, розбиваємось, гей, розцвітаємо, наче Єврова весною. Все наше право, все наша мрія, право життя і розвою. Все наше
ратаєтесь правду, любіте край свій, шануйте і кохайте. Душу високу, серце юнацьке, за рідний нарід віддаєте. Душу високу, серце юнацьке, за рідний нарід віддаєте. Бійтесь тирани нашої сили, бійтесь любові до люду. Ми любим волю, ми любим людськість, не знесемо ми огуди. Ми любим волю, ми любим людськість, не знесемо ми огуди. Всі ми повстали, всі об'єднались, в тому ж єднанні є сила. Нас не злякають, скориче тільки могила. Нас не злякають, скориче тільки могила. То гей, не дивуйте, добрі люди, що нам в країні повстало, що сонце правди, свято свободи нам із небес засіяло, що сонце правди, свято свободи нам із небес засіяло, що сонце правди, свято свободи нам із небес засіяло. Прийшов Сібронінчик, вийшов з руки Божої тихо і непомітно. Він лагідно торкався кожного серця, щоб запалити в ньому іскру добра. Та не просто було серце нести той вогонь, бо опікали його доволі. І не кожне серце змогло нести той жар. Та що не бачили очі, бачило серце. Лише одному Господу Богу відомо, як гаряче, сяйво людських сердець, що розносить по світу доброту.
Той сьомий промінь, що вийшов з рук Божих, спрямував своє сяйво високо в небо. А там спалахнули пречистим світлом воскреслі духом мученики і світочі народу українського. І поніс він те світло до землі української, і з'єднав воєдино душі і мертвих, і живих, і ненароджених. І через народжене слово воскресла пам'ять роду українського. І запалав той промінь пам'яті вогнем незагасним, бо знав, допоки горітиме, доти житимуть ті, що відійшли у вічність. Іван Авдида. Активний громадсько-політичний діяч, член ОУН, був убитий на полі новітнього політичного бою за справу української нації і держави. Яскрава зірка Друга Лісового передає нам моральний заповіт робити все до останнього подиху для добра народу України. Ігор Пелих. Найщасливіший телеведучий, найбільш відомий як автор проєкту «Галопа по Європах», мов феєрверк яскраво запалав і раптово згас, залишивши про себе лише радісні спогади. Іван Мимка був з когорти перших вертепівців, боровся, не боявся, мріяв, творив і просто жив. Несподівано відійшов у вічність. У наших серцях світла пам'ять про нього. Володимир Стаюра, розпочавши свій шлях у вертепі з експедиції «Забуті могили», відважно турував його на Майдані і російсько-українській війні. Свічка пам'яті ніколи не згасне у серцях його друзів і побратимів. Ярослав Федчук, вічно юний душею вертепівець-мандрівник,
запалив у небесах яскраву зорю світла і добра, яка вічно сповнюватиме нас моральною оберіг енергією до справ благородних і гуманника. Вічний відпочинок дає їм Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Євгена, Симона, Степана, що їх зрадлива смерть з рук поганих, немов коса звалила з ніг. Згадаємо тих, хто проливали свою кров на Кручах і на Майдані, і на Сході проливають знову. Згадаємо всіх, усіх згадаємо, поклін, пошану їм віддаємо. Хай нам згадки серця зігріють, розбудять наші почуття, бо знаємо, ті, що вмерти вміють, ті мають право на життя. Могилам честь, полеглим слава, живи, до праці кличе справа. Тим, що загинули, і тим, що вижили, слово своє вдячно присвячено. Хай ворог зиркає очима хижими, нехай гарчить,
мені не лячно. Хто вріз корінням, той не зламається. Хто має стержень, той не зігнеться. Любов до матері – найкраща порадниця. Любов до вітчизни – ідея серця. Лицарський хрест – відзнака для обраних. Не завжди на грудях, а в ділах і звершеннях. Для тих, що в боях ставали хоробрими. Для тих, що в атаки здіймались першими. Не відступитись від слова сказаного. Дерти руками, зубами гризти. У світі багато брудного і заразного. Але той, хто захоче, залишається чистим. Дівчина в садочку, як шматок, що відгриз, доки Богу не знудились люди, завжди Україна буде. Доки Богу не знудились люди, завжди Україна буде. Вона буде велика, ще більше, ніж ця, на наших наколках, у наших серцях, попри смерть, небезпеки, облуди, попри всі, попри все, вона буде. Попри смерть, небезпеки, облуди, попри всі, попри все, вона буде. Як зоря над стернею Христос в небесах, як на свято свободи під прем'єром фугас. Знайте іроди, вішайтесь, юди, завжди Україна буде. Знайте іроди, вішайтесь, юди, завжди Україна буде. Вона таки буде на наших кістках, на долоні, якою руків я стискав, попри глум президента приблуди, попри страх, попри стрьом, вона буде. Попри глум президента приблуди, попри страх, попри стрьом, вона буде. Як тумани над яром, як сладлива ближ, як у п'ятницю танці за халявою ніж, доки б'ється кохання у груди, завжди Україна буде. Доки б'ється кохання у груди, завжди Україна буде. Вона буде, нехай вдавиться людям османи проставу москалів. Вона буде, нехай повсихають моря. Найбільша в'язниця для нас завала. На захід, на схід, усюди, попри сумнів і сум, вона буде. На захід, на схід, усюди, попри сумнів і сум, вона буде. Як чумак на шляху, як у лузі калина, як у зроні боївка, як пісня, що лине, упаде вавилонська споруда, та завжди Україна буде. Упаде вавилонська споруда, та завжди Україна буде. Вона буде, хай вдавиться людю Москва, і прости москалів, і над гробок постав, щоб не вилізли звідти нікуди, скрізь лише Україна буде. Щоб не вилізли звідти нікуди, скрізь лише Україна буде. Вона буде, хай вдавиться людю Москва, і прости москалів, і над гробок постав, щоб не вилізли звідти нікуди, скрізь лише Україна буде. Доки б'ється кохання у груди, моя Україна буде. Доки б'ється кохання у груди, свята Україна буде. А вже як запалав той восьмий промінь, то здригнулися гори й долі, зашуміли ліси й бори, то збудилися, ожила, відродилася душа народу українського, пісня. І засіяло в нібі молитвенного слова святе воскресіння, засіяло урочно, то на перехресті тисячоліть 30 років тому запалала в небесах звіста ясна. Та вічна зоря, що більше як 2000 літ тому, райським світлом явилася на тверде боку Вифлеємі і возвістила світові небувалу радість. Народився Ісус Христос, світло від світла,
і божественною силою укріпив нас у правильній вірі і сотворив у днях сущих велике диво у Слові Небесному воскресла Україна. Відкупає аж довірчу
бабуся сльози витерла. В груньках ожив тернистий степ, іде Тернополем вертеп. У глиб віків заглянув край, відновлює старий звичай. Родився син в Діві Марії, народу шле святі надії, ступає радість по землі, рве петлі, петлі затяжні, що кинув ірод на Україну, скликає коляда родину. Заходить ангел в кожну хату, щоб вість велична передати. Защебетала дітвора, бабуся сльози витира, в руньках ожив тернистий степ. Іде Тернополе вертеп. Давніх давен берегти ми повинні в країну, з княжих часів ми на варті її стоїмо. Бог посилає нам в гості святую дитину, ми поклонити і вірність принести йдемо. Разом ідемо, і воїни, і гречкосії, струшуємо бил із навагу кривавих епох, де не Черкаси, де Глухів, де Умань, де Київ. З нами гетьмани, козацтво, країна і Бог. Наша історія складена з війн і походів. Йдемо, долаючи справу і холод, і сон. Ми не загинули світу. Чому находить? Нас 40 мільйонів, а в небі небесний мільйон. Світу спасити, Божа невинна дитина, гляне ласкаво і мудро на всю Україну. Світу спасити, чекає на різні народи, що миру шукають і прагнуть добра та свободи.
шановна Тропільська громада, всі присутні, ми, як бачите, є. Вертеп 30 років проіснував, і вертеп існує далі. Наша справа продовжується. І всі ці роки, ми, які б існували і працювали, ми працювали на громадських засадах, ми працювали безкоштовно на нашу Україну. Ми утверджували українство на нашій українській землі. І зараз нам треба це продовжити, тому що ми маємо такого ворога на Сході, який хоче зруйнувати нашу державу, нашу землю, наш народ. Але як співається в пісні нашій, яку ми зараз будемо виконувати, що ми упряжемося разом і поборемо цього ворога. Я хочу подякувати всім вам за те, що ви прийшли до нас на це свято, за те, що ви взяли участь в ньому. Я хочу подякувати всім нашим вертепівцям, нашим дітям, вертеп'ятам, які так активно підтримали і прийшли, і так само долучили до цього свята. Я дякую нашим керівникам, невтомній Оксані Гребеня, нашій багатодітній матусі, потрескаємо дійсною. Дякую нашій Наталі Кронь, яка також нас багато що навчила, і ще й зараз нас багато чому вчить. Я дуже дякую народному артистові Тарасові Комбодніченкові, який сьогодні перед вами виступав. Дуже дякую. Дякую нашим отцям, які до нас приїхали, отцю Ігору і отцю Тадею. Також дуже щиро дякуємо. Дякуємо усім, хто прийшов до нас. Ми, звичайно, згадаємо наших меценатів. Це і міська рада, і обласна державна адміністрація, і обласна рада. Також і обласна рада профспілок, і інші люди, які до нас також долучилися. Сподіваюся, що ми будемо зустрічатися не один рік, і наша справа буде продовжуватися. Підтримуйте нас, а ми будемо підтримувати і вас. Разом ми є сила. Дякую. Разом з народним артистом України Тарасом Комбодніченком заспівати сьогодні на
Многе літа всім головам слухавшим і всім, хто щиро з чистосердністю бореться за тебе, Україна була омріяна, Україна стала реальністю, стала дійсністю. Будьмо, це велике щастя, що є, був вертеп, що він є і що він буде. Це просто по плодам пізнаєте, і що тут сказати? Ось мало хто може похвалитися, у нас було багато молодіжних товариств в кінці 80-х, на початку 90-х. І в Харкові, і в Києві, і в Сумах, не лише товариство Лева у Львові. Але от вертеп показав, що вони не просто були, а що вони є, і що вони дали добре поріддя і добрий плід. То за це вам велика дяка, що ви показали себе протягом всього життя, і ось ваші плоди, діти, які йдуть з вашими слідами і перейняли у вас ту штафету горіння, борні і культури української. Будьмо многая літа вертепу, многая літа, многая благая літа. Браття, за край змагаємо. Oh,
далі. Де ти? Діти, ніхто нікуди не йде. Досить з вас.